Чисте повітря не має запаху. Його непомітно. Кришталева вода не має ні смаку, ні кольору. Закономірно, що всі бездоганні натуральні речі невідчутні. Так само горілка. Коли вона справжня, вас ніщо не насторожить. Ні смак, ні запах, ні відчуття на ранок. Вона просто прозора. Спробуйте хлібний дар. І ви відчуєте те, що нічого не відчуваєте. Нічого зайвого. Хлібний дар тобі справжньому.